шановні наші гості, мені дуже приємно вас всіх бачити в цій залі. Сьогодні в дитсадку веселе свято, хороше, добре, сонячне, весняне. Сьогодні кожен хоче привітати свою рідненьку, найдорожчу маму. Он скільки мам зібралося у залі, щоб їхні милі донечки і синки багато ніжних теплих всім сказали і поздоровили щирих залюбки. Тож прийміть привітання від своєї малечі. А зараз для привітання запрошується Вікторія Руденко. Будь ласка, Ріка. Дочиталася? Подарунок мамі. Стали дівки на ніжки всього.